Вирішував військовозобов'язаним виїзд за кордон. Заступнику голови Цуменської селищної ради на Волині повідомили про підозру. Посадовець систематично вимагав та одержував кошти від військовозобов'язаних чоловіків за вирішення питання щодо внесення відомостей про них у систему шлях. Це дозволяло їм безперешкодно виїжджати за межі України в умовах воєнного стану. Свої послуги підозрюваний оцінював у 300 євро за одну поїздку. Таким чином за період з квітня по липень отримав. Понад тисячу євро учора, 13 липня, 52-річного посадовця затримали на гарячому під час утримання чергового траншу у розмірі 600 євро. Нині він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Вирішується питання щодо обрання підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.